Оновлений жовтий. Уряд затвердив нові правила роботи закладів у жовтій зоні карантину. Здешевити дорогого бареля. Провідні держави світу розпродують частину страт запасів нафти, аби знизити світові ціни. Що знов не так? Чому патрульні поліцейські тікають з патрульної поліції? Розкажемо у випуску. В ефірі випуск новини з першими підсумками дня у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Прикордонна спецоперація «Полісся» стартувала на рубежі з Білоруссю. Нелегальні мігранти досі перебувають на території сусідньої країни. Отже, загроза поширення міграційної кризи та ймовірність перенаправлення потоків нелегалів до України не зникла, визнали у Державній прикордонній службі. Резерви прикордонників стягнули до міжнародних пунктів пропуску. Наші кореспонденти побували на одному з них на Рівненщині. От селами кілометрів два буде. Пані Тетяна живе неподалік білоруського кордону. Яка в сусідів ситуація з мігрантами, пенсіонерка знає з новин. І каже, у селі люди наполохані. Це можна страшно. Та тут границя близенька, десь страшно ніже. Там дорога йде по лісу, ми ще по ягоді туди ходили. За дорогу тут білоруська, а сюди наша. А хто їх знає, що може бути? Проте паніки в городищі, де приблизно пів тисячі жителів, нині немає. Тутешня продавчиня розповідає, що в село віднедавна часто навідуються прикордонники та поліцейські. Ходять, дивляться, чи є які чужі. Нам саме головне, щоб не було війни. Про те, що мігранти рушать сюди, селяни сумніваються. Однак про всяк випадок поглядають у бік рубежу. Чи надійно його охороняють? Наразі обстановка на державному кордоні спокійна, контрольована. Прикордонники заспокоюють, жодного порушника поки що не видно. Навіть з висоти пташиного польоту увесь повітряний простір проглядають з безпілотників та дронів. Ми зараз від нас 327 метрів, порушників нема. Та попри це, вартові кордону в повній готовності. Віднедавна єдиний на Рівненщині міжнародний пункт пропуску Городища під посиленою охороною. Навіть долучили прикордонників із сусідньої Житомирщини. Вони будуть висуватися в місце безпосередньо виявлення якихось груп накопичення безпосередньо біля державного кордону та проводити заходи щодо їх стримання. Цей пункт пропуску вже понад півтора року закритий через карантин. Та охоронці рубежу припускають, саме через нього на Рівненщину можуть ринути мігранти. Бо лише тут є міжнародна траса. Ми для себе чітко зрозуміли ті напрямки, на яких може бути, не дай Бог, прорив незаконних мігрантів. Це напрямок повинен бути з гарною логістикою, адже потрібно групи людей доставити до державного кордону. На Рівненщині пролягає понад 200 кілометрів спільного рубежу з Білоруссю. Переважно крізь ліси та болота, аби й вони були непрохідними, тут взялися обносити лінію кордону колючим дротом. Поки що сил та засобів на рубежах Рівненщини достатньо, кажуть прикордонники. За потреби сюди приїдуть ще нацгвардійці та тероборона. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. На польсько-білоруському рубежі не вщухають заворушення. 267 спроб незаконно потрапити на територію ЄС зафіксували польські прикордонники лише протягом минулої доби. Серед них два силові прориви. Понад 100 агресивно налаштованих нелегалів силоміць намагалися перейти межу. Повалили дротяний паркан і жбурляли каміння. Потрапити на польську територію вдалося приблизно півсотні мігрантів. Зараз їх відправляють назад. У прикордонній службі Польщі й далі твердять, що безлад на кордоні відбувається під наглядом білоруських спецслужб. У Варшаві вирішили облаштувати кордон парканом заввишки понад 5 метрів і завдовжки 180 кілометрів. Його додатково обладнають камерами та датчиками руху. Колючим дротом від Росії відмежовується Естонія. На тепер потрійні дротяні загородження встигли встановити лише на 4 кілометрах рубежу. Окрім прикордонників та правоохоронців, у роботах беруть участь майже 2000 резервістів. Монтаж влаштували у межах щорічних військово-цивільних навчань ШИП-2021, які стартували тиждень тому. У Таллінні припускають, що на тлі міграційної кризи, спровокованої Лукашенком, Росія може відкрити другий фронт.
фронт, приймати близькосхідних нелегалів в аеропорту Пскова, а звідти спрямовувати до естонського кордону, що лише за 30 кілометрів. Загалом в Естонії планують укріпити 40 кілометрів рубежів з РФ. Режим Лукашенка і далі закручує гайки. У білоруському МВС пропонують позбавляти громадянства за екстремістські злочини, а також встановити адміністративну відповідальність за підписку на екстремістські інтернет-ресурси. Додатковим покаранням може стати загальна конфіскація майна. Наразі в Білорусі офіційно визнані екстремістськими 125 телеграм-каналів та обмежено доступ до 104 екстремістських інтернет-ресурсів. І напередодні влада назвала екстремістським видання «Наша Нива». Це найстаріше медіа в країні. Йому виповнилося 115 років. За публікацію або поширення матеріалів «Нашої Ниви» тепер загрожує до 7 років за ґратами. Далі про ситуацію на сході країни. Минулої доби ворог 4 рази відкривав вогонь по позиціях української армії. Зокрема, поблизу Широкиного атакував із заборонених мінометів 120-го калібру, а оборонців Зайцевого та Верхньоторецького обстріляв із гранатометів. Одного нашого вояка поранено. Армійці заспокоїли ворога вогнем у відповідь. І далі про ситуацію на передовій. Руслан Сміщук. Українські позиції в районі тимчасово окупованого Первомайська. Наші солдати демонструють чергову партію, так би мовити, подарунків, які прилетіли з ворожих окопів. Воно ще не здетонувало, може і здетонувати. Взриватель цілий, то стої погнуло. Ну, ще й підписано. Правда, тут не розбереш. Ну, два дні назад на пост прилетіло. Ми заїжджаємо сюди під звуки ворожих кулеметних черг та вибухів підствольних гранат. Супротивник, вочевидь, обстрілює один із сусідніх опорників. Це ВОГ 25-й, скоріше всього, тобто по звуку такому. Тобто, в принципі, недалеко, ну не в наш участок. Це, можна сказати так, турбуючий вогонь. Тобто, сидить там, як в противника боїться, немає що робити, от, взяв там зброю, пульнув, а ось попаду. Це постійно. Вояки розповідають, нещодавно тут відбулася ротація ворожих піхотинців, тож кількість ось таких турбуючих обстрілів значно збільшилася. Хоче змусити нас, щоб ми вели обстріл, щоб відкрились. Так, як у них недавно була ротація, і вони ще не знають, де хто щось і як знаходить. І вони ведуть провокативний вогонь, щоб ми засвітились. Небезпечніше, коли при обстрілах супротивник застосовує повітряну розвідку, розповідають українські захисники. Тоді ворожі обстріли стають більш влучними і небезпечними. Якщо вони пускають безпілотника, то ще ні. А так у них виходить хаотично. Хаотичність. От і вся тактика їхнього. Тобто ви тепер за небом спостерігаєте, так? Да? Звичайно, звичайно. То і чути гул, і вечором, відповідно, вони світяться. Що ж до загальної ситуації на фронті, зараз вона дещо стабілізувалася. І хоча кількість ворожих обстрілів принаймні цієї доби зменшилась, один український солдат отримав поранення. З Луганщини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Ракетно-бомбові удари по противнику та застосування високоточної зброї. Одразу на двох українських полігонах – Широкому Лані та Києво-Олександрівському – напередодні тренувалися пілоти ударної авіації. Українські Су і Міги відпрацювали повітряні бої, перехоплення літаків умовного противника і вогонь по наземних та надводних цілях. Також у вишколах були задіяні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» і безпілотники «Байрактар», які нещодавно стали на озброєнні українських збройних сил. Чи буде кому патрулювати вулиці українських міст уже після Нового року? Про критичну нестачу патрульних поліцейських заявили у Харкові. Там закупили нові машини для патрульних, утім садити у них нікого. І така ситуація по всій країні. Загалом від початку року в Україні вже звільнилися на 15% більше правоохоронців, ніж за весь минулий рік. Чому патрульні більше не хочуть патрулювати, розкаже Світлана Шекера. Сергій у структурі МВС працює з 2010-го. Після реформи пройшов переатестацію і залишився на службі в патрульній поліції. Всі мої колеги, з ким я спілкувався, всі сотрудники, вони були так воодушевлені, знаєте, тут щось нове, от, поліція, нове названня, нові ідеї, там, автомобілі нові, тобто фінансування.
зарплата була велика. Проте нині патрульному Сергієві цих грошей не вистачає. Та найголовніше – кардинально змінилося ставлення до людей у формі. Зараз наші граждані не реагують на поліцейського. Ні, поліцейський до поліції. Що він може зробити, знаєте? Тепер Сергій намагається звільнитися, каже, розчарувався в професії. І не він один, і не лише в Дніпрі. У Харкові за останні 10 місяців звільнилося в півтора рази більше патрульних, ніж за весь минулий рік. Піших патрулів немає взагалі. І ми стикнемось після Нового року з тим, що буде стояти приміщення управління, транспортні засоби, і не буде працівників поліції. Престижу професії немає через те, що у нас низька заробітна плата. І по некомплекту зараз кричуща ситуація. Допомогли купити транспортні засоби, і в мене немає людей, хто буде їздити в цих машинах. Серед основних причин масових звільнень, кажуть правоохоронці, не лише низька зарплатня, а й незахищеність поліцейського. Зарплата патрульного поліцейського на даний момент, якщо ми говоримо про місто не мільйонник, є 11 200 гривень, якщо місто мільйонник – це 13 200 гривень. Якщо ми говоримо про Київ – 14 500. Зарплата патрульного поліцейського трошки менше, ніж зарплата у охоронця в Спромар. А відповідальності набагато більше. Нема фактично жодних механізмів правового захисту цих співробітників. Причому всі намагаються зробити саме патрульну поліцію винними у всіх якихось наслідках і подіях, які відбуваються. Тож у департаменті патрульної поліції просять збільшити оклад правоохоронців хоча б до 20 тисяч гривень. І просять нардепів розглянути проєкт закону про відповідальність за публічну образу чи непокору поліцейському. Згідно з документом, це може бути штраф до 1700 гривень, виправні роботи або 10 діб арешту. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Олена Миндалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер». Далі до інших важливих тем. Пік смертності від COVID-19 в Україні вже позаду. Такі дані наводить Національна академія наук. Учені вважають, що період найбільшої кількості летальних випадків припав на 8-12 листопада. І надалі рівень захворюваності не зростатиме. За останні два тижні всі показники пішли на спад. Напередодні, нагадаю, зафіксували 14 325 нових випадків коронавірусу. 595 пацієнтів померли. Одужали майже 30 тисяч людей. Нові правила карантину з'явилися в Україні. Уряд оновив обмеження жовтої зони. Відтепер громадські та культурні заклади, спортзали та ресторани можуть працювати за умови, що весь персонал має принаймні одну дозу вакцини – негативний тест на ковід або ж сертифікат про одужання. Ця вимога стосується і відвідувачів. Ну а крім того, Кабмін оновив перелік професій, для яких імунізація тепер є обов'язковою. З 9 грудня набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я України про розширення переліку професій, для яких вакцинація є необхідною умовою. До переліку увійдуть працівники закладів соціальної сфери, закладів захисту дітей, реабілітаційних установ, співробітники стратегічних для держави підприємств. Центр Києва сьогодні перекривали через акцію протесту. Прибічники відомого західноукраїнського антивакцинатора Остапа Стахіва зібралися в урядовому кварталі неподалік станції метро «Арсенальна» і пізніше перемістилися до Верховної Ради. Затвердженням цих осіб вони виступали за права людини, за конституційний лад та за себе. В руках у багатьох учасників протесту були типові плакати із закликами на кшталт «Скажи ні вакцинації» чи «Скажи ні дослідам над дітьми». Утім, як повідомляє українська служба BBC, плакати містили і QR-коди. І от якщо їх відсканувати, посилання приводили на сайт путінської партії «Єдина Росія». Сам натхненник акції «За права» з цікавими плакатами зараз перебуває під вартою, куди потрапив за рішенням суду через підозру від СБУ у спробі захоплення влади в країні. І цікаво, що в залі суду Стахів гучно заявляв, що він блогер і допомагає людям захищати свої права. Ціни на пальне падають. Мінекономіки встановило нову середню вартість моторного палива. Бензин здешевшав на гривню і 3 копійки, а диспальне – на 72 копійки. Відтепер 1 літр бензину можна купити за 27 гривень 15 копійок замість колишніх 28 і 18 копійок. А літр диспального – за 23 гривні 83 копійки, тоді як раніше він коштував 24,55. З урахуванням торгових націнок максимальна вартість бензину на АЗС становитиме не більше ніж 32 гривні 15 копійок, а диспального – ні більше ніж 30,83.
За високі ціни на пальне непокоїть не лише українців. Американці, які взагалі не звикли до тарифів на кшталт, як у нас, долар за літр, хвилюються через зростання цінників на заправках. Хвилюються настільки, що адміністрація Джо Байдена навіть усвідомила, треба щось робити. І, власне, і зробила. Штати, а разом з ними ще кілька країн, розпечатали свої стратегічні запаси і починають продавати нафту, аби збити світову ціну на неї. Наскільки це допоможе стримати здорожчання, прогнози експертів вивчив Дмитро Анопченко. Запаси нафти на чорний день, які тримали лише на випадок війни чи катастроф, розкоркували за наказом Байдена. Країна вивільняє 50 мільйонів барелів і кине їх на ринки. 32 мільйони відразу, 18 протягом найближчих місяців, і разом зі Штатами це роблять інші країни. Недаремно дипломати всі останні тижні проводили закриті переговори, вмовляли, просили. Отже, 5 мільйонів барелів, восьму частину всіх своїх запасів продає Індія, 1,5 мільйона – Великобританія. Плану Байдена дотримуються також Японія і Південна Корея. Світовий тренд – зростання цін на нафту. Тут, в Америці, кожен відчуває на своєму гаманці. Щоразу більше віддаєш на заправках, щоразу зростають комунальні рахунки. Експерти пояснюють, все це тому, що світова економіка відновлюється після пандемії. Промисловість після тривалого простою потребує дедалі більше нафти, і пропозиція не встигає за попитом. Чорного золота не вистачає, тому і ціна зависока. Експерти вже заявили, через кроки, які здійснює Білий Дім, бензин на американських заправках здешевшає на 10-15 центів за галон. Та як довго ця ціна протримається? За деякими оцінками, одній тільки Америці потрібно від 100 до 130 мільйонів барелів, тобто майже втричі більше, ніж зараз вирішив продати Білий Дім. Ще одне питання. Наскільки масово країни підтримують Байдена? Наприклад, про Китай нині пишуть, що він, може, і відгукнеться. Продасть частину резервів. Падіння цін на користь китайському бізнесу. Але гратиме у власну гру. Чекатиме від Штатів відповідних послуг і поступок. У Вашингтоні чекають, хто наступний почне продавати нафту з резервів. Буде ланцюгова реакція чи ні? Здавалося б, ну невже не можна це все спрогнозувати? Виявляється, не можна. Невизначеності додає коронавірус. Якщо взимку знову посилять обмеження, запровадять локдауни, як вже зараз в Австрії, то попит знову знизиться і план Байдена спрацює. Якщо ж світ і далі повертатиметься до нормального життя, схоже, всі сьогоднішні події не розв'яжуть проблему, а лише відтермінують її. Втім, за нинішніх умов, коли на біржах вартість нафти постійно б'є рекорди, навіть на півзаходи – це теж рішення. А Байдену це дозволить вирівняти не тільки американську економіку, а й власний рейтинг. Через постійне зростання цін рівень підтримки глави держави зараз найнижчий за весь час його перебування при владі. І команда 46-го президента хоче в такий спосіб розв'язати і проблеми країни, і власні. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Може, американській адміністрації все й вдасться, адже у Європі запроваджують обмеження. Ось, замість передріздвяної атмосфери, жорсткі карантинні обмеження, зазвичай успішна і спокійна Німеччина, вже не вперше від початку пандемії вдається до суворих заходів, аби стримати вірус. Утім, поки що марно. Попри всесвітню відому законослухняність німців, масштабну кампанію з імунізації населення та доступність вакцин, останні тижні ситуація стає в країні дедалі гіршою. На тепер темпи поширення ковід там б'ють усі рекорди. Тему продовжить Тетяна Логунова. Увага! Приготуйте ваші документи. Віднедавна в німецьких поліцейських додалося роботи. Вони навідуються до кафе та ресторанів і перевіряють, чи є в гостей паспорти вакцинації або довідки про одужання. Без цих документів вхід до гастрономічних закладів нині заборонений. Контроль мене не дратує. Я знаю, що так має бути. Ми із чоловіком вакцинувалися одним із перших, а 2 місяці тому зробили ще й бустерне щеплення. Від сьогодні такі перевірки проводять у громадському транспорті, електричках та потягах. Щоправда, там діє трохи інше правило. В пасажира має бути сертифікат вакцинації, довідка про одужання або свіжий негативний тест на ковід. Інакше доведеться вийти і заплатити штраф. Тільки за наявності вищезгаданих документів відтепер німцям дозволено з'являтися в робочому колективі. Темпи поширення ковіду в Німеччині нині б'ють всі рекорди. За минулу добу в країні захворіли майже 67 тисяч людей. Це вдвічі більше пікових показників минулої осені та зими. У багатьох землях лікарні вже переповнені. Пацієнтів доводиться перевозити в інші регіони.
Епідеміологи і урядовці закликають німців якомога швидше імунізуватися. А ті, хто вже отримав 2 дози, максимум через півроку, мають терміново зробити 3-ю бустерну ін'єкцію. Інакше події розвиватимуться драматично. Цілком імовірно, що до кінця зими майже всі в Німеччині вакцинуються, одужають або помруть. Як би цинічно це не звучало. Епідеміологи кажуть, цю хвилю вдасться зупинити, якщо до нового року бустерне щеплення отримають 25 мільйонів людей. А політики не виключають запровадження чергового локдауну, зокрема і для вакцинованих. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Соціальна дистанція або штраф. У Нідерландах відсьогодні любителі натовпів платитимуть 96 євро за кожну спробу наблизитися до інших людей менше, ніж на 1,5 метра. Правило запровадили на тлі сплеску захворюваності в країні. А вже понад тиждень там щодоби фіксують більш як 20 тисяч нових інфікувань. В уряді переконані, що соціальна дистанція допоможе стримати інфекцію. Правило поширюється на всіх віком від 18 років. Винятки зробили для членів родин та для закладів громадських. Харчування. Від початку пандемії у Нідерландах захворіли майже 2,5 мільйони людей, померли понад 19 тисяч. У Литві стартують клінічні дослідження ліків проти коронавірусу. У випробуваннях візьмуть участь майже 30 пацієнтів. Виробника препарату поки що не розголосили, попри те, що дослідження не завершені, прогнози щодо нового препарату більш ніж оптимістичні. За словами керівника проєкту, Литва може стати першою у світі країною, яка запропонує своїм пацієнтам ефективні ліки проти ковід. Власні дослідження щодо протиковідних пігулок проводять іще з 10 країн Європи. Франція свої тестування вже завершила, їхні результати назвали багатообіцяльними. І нагадаю, раніше компанія Pfizer підписала угоду із урядом Сполучених Штатів про постачання ковід-пігулок. Той факт, що людство потенційно може бути знищене смертельним вірусом, за останні 1,5 року можна вважати доведеним. А от чи зможе нас убити астероїд? Це ще треба довести. Точніше, переконатися, що ми здатні оборонятися від загрози з глибокого космосу. І перевірить це НАСА. Американська космічна агенція запустила космічний апарат, який має зіткнутися з астероїдом і в такий спосіб відхилити його курс. Апарат проєкту DART сьогодні вирушив у космос на борту ракети-носія Falcon 9 компанії SpaceX. На другому етапі місії він відокремиться, розгорне сонячні батареї та почне зближатися з подвійним астероїдом Didymos Dimorphos. За рік корабель має протаранити меншого з них і відхилити його курс на частку відсотка. В разі успіху це означатиме, що людство в принципі вже відрізняється від динозаврів і може втрутитися в ситуацію. Новий суборбітальний політ із космічними туристами анонсувала компанія Джефа Безоса Blue Origin. Запланований він на 9 грудня, а участь у ньому візьмуть 6 осіб. До екіпажу увійшли 2 почесних гостей та 4 комерційні туристи. Перший політ ракетної системи New Shepard із американським мільярдером Джефом Безосом, а також 3 туристами, відбувся у липні цього року. На площі Святого Петра у Ватикані встановили різдвяну ялинку. 28-метрове дерево важить 8 тонн. Його привезли з італійського регіону Трентіно. Прикрашатимуть святковий атрибут 600 дерев'яних кульок ручної роботи, виготовлених майстрами із селища Андало, що неподалік місця, де виросла ця ялина. Ну а при Свято-Ольгінському соборі в Києві відкрили недільну школу на 100 вихованців. Дітей, окрім закону Божого та церковного співу, навчатимуть основ святого письма, церковної історії та старослов'янської мови. І також охочі зможуть навчитися шити, працювати з деревом і технікою. Здобувати знання в навчальному закладі зможуть не лише діти, але й дорослі. І цілком безоплатно. Мала можливість тут збиратися і навчатися і закону Божого, і всіх інших добрих справ, які допоможуть їм в майбутньому бути достойними православними християнами. Ми намагаємося також дітей привчити до труду на наших гуртках, а на недільній школі викладаємо їм церковні дисципліни для того, щоб їх духовно збагатити, для того, щоб, висловлюючись простими словами, сьогодні їх вирвати з вулиць, з лап різноманітних гаджетів, соцмереж.
І на цьому випуск завершено. Мої колеги вже готують остаточні підсумки дня. Вони вийдуть у подробицях рівно о 20-й годині. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. Будьте здорові!